Що буде, як під'єднати до плати Nucleo 64 на чіпі STM32, 4 кнопки і 4 світлодіода? Ну, це буде звичайний перемикач стану світлодіодів. А якщо ми додамо до нашої плати Nucleo плату ESP8266, це вже буде незвичайний перемикач стану світлодіодів, а такий перемикач, який буде працювати з сервером Blink із будь-якої точки земної кулі, ми зможемо керувати станом світлодіодів за допомогою додатку в смартфоні. Ось, наприклад, 4 кнопки: зелена, жовта, червона, синя, такі, як і кольор у наших світлодіодів. Зелений, жовтий, червоний, синій. І 4 кнопочки ці. Цей показчик даних просто STM32 надсилає випадковим чином від 0 до 100 числа раз на 2,5 секунди. Зараз стан офлайн. Вмикаємо живлення. Спостерігаємо, що за цим, за цією ділянкою екрану, що за цей, зараз буде під'єднання, ось під'єдналося, у нас нема червоного сигналу, і дані ось з STM32 випадковим чином, раз на 2,5 секунди, дають якесь число від 0 до 100. Стан світлодіодів можна перемикати за допомогою додатку, ось ми ввімкнули зелений і оранжевий, а також з самих фізичних кнопок. Наприклад, ми ще увімкнемо червоний і синій. Як бачите, стан фізичних кнопок синхронізувався з додатком. Вимкнемо жовтий і червоний і вимкнемо сам пристрій. Дочекаємося, поки у нас висвітиться, що наш девайс в офлайн. Давай скоріше, товариш наш, дорогой. Добре. Єсть. Disconnected. Тобто пристрій у нас поза мережою. Вмикаємо. У нас мають засвітитися після з'єднання з сервером Blink, засвітиться зелений і синій світлодіоди. І от було з'єднання, зелений і синій поєдналися. Як це все зробити? Приклади коду, схема підключення розберемо в наступних відео. Ще в планах є під'єднання до такої плати, чи інтегрування такої плати до системи Blink за допомогою ESP01 дешевого модуля Wi-Fi копійчаного. Так що слідкуємо за моїми відео.